Парламент – це місце для того, щоб утворили закони. Чого вдалося за 10 місяців досягнути? Насправді не так багато. Можливо, я максималіст, тому дуже нервуюся, коли я досягаю цілі, або ця ціль розтерміновується. Це, допустимо, до прикладу, це останній мій законопроект, який я вже хотів реєструвати, от вже він є. Його підписали більше 30 чоловік. Це закон про державну митну службу. Але вже останній стріх я спілкувався ще з черговими фахівцями, і ми виявили певні недоліки, і ми його знову фундаментально переробимо. Тобто я би хотів його вже подати, тому що митниця зараз як такої не існує. Нею управляють з Львівської площі, з Києва. Хабарники, які були при режимі Януковича, той же саме Геннадій Романенко, який був кошельком сім'ї Януковича і Калєтніка, які курували, кришували це. Вони зараз повернулись до влади, і вони це в ручному режимі керують митницею. Тому що немає закону. Тому нема чітко виписані права і обов'язки в митниці. Я це думав подати. Знаєте, дуже багато речей хотіли зробити. Коли приходиш в парламент, особливо перший раз в парламент, особливо люди, які дієві, які хочуть щось змінити, від них аж іскрить. Я бачив, коли ми зійшлися перший раз в комітеті, ну то це була якась гримуча помість. Це кожен зі своїми амбіціями, кожен зі своїми, як Оксана Продан каже, хотілками. Ось, потихеньку протерлась, але, на жаль, зняла рожеві окуляри. Справді, не дуже хтось хоче допомагати, і от більшість, я не кажу, що всі, але більшість старих політиків старої формації не хочуть молодим політикам допомагати. Знаєте, так якби відсувають чуть-чуть на задній план, от ми тут умні, ми тут все знаємо, ми тут все розуміємо. У нас комітет, найбільший в Верховній Раді, це 34 члени комітету. Але, на жаль, дуже багато членів комітетів, які до нас записались, просто не ходять. І важко в таких умовах, працювати. Які позитиви? Позитиви, по-перше, я долучився до написання дуже багатьох законопроєктів. Це і по заборону вивозу кругляка, це і соціально-військові проєкти. Я представляю, ми так вже жартуємо, але я представляю інтереси, мабуть, інтереси Національної гвардії, в якій я воював і служив, в Верховній Раді України. І в нас закони були виписані не для війни. Зараз ми мусимо терміново міняти. Це і внесення поправок до соціальних статусів, і до виплат, і до пенсії військовослужбовців. Зараз мною особисто написаний і проголосований, правда, заветований наразі президентом, але я думаю, ми це будемо долати, це вето, тому що я вважаю, що в тому випадку президента просто підставили. Це про підвищення статусу соціального захисту військовослужбовців, національних гвардійців, Служби безпеки України і так далі. Це коли виплата, ну, на жаль, воно таке є, ми від того нікуди не підемо під час війни, за 200, а так за загиблими, за пораненими, за інвалідами першої, другої, третьої категорії, піднімається на 50%. Заветований, але мене дивує, знову ж, я пані Яресько сказав своє ФМ, мене дивує їхня позиція, коли розкидувати гроші наліво і направо є, а на доплати їх не існує. На доплати тих людям, в першу чергу, заради, завдяки яким, ми зараз з вами спілкуємося, завдяки тим, що вони є на Сході, ми нормально живемо, ми не відчуваємо тут у Львові чи в Києві дискомфорту. Тобто це є святе, про це потрібно думати. Ми долучились, так як члени комітету, ми долучились до написання, зараз ми робимо хороший законопроект, це зміни, це податкова реформа. Є два варіанти податкової реформи, це урядовий і це наш комітетський. Урядовий передбачає поступове, невеличке послаблення, тобто ми це вважаємо як косметичний ремонт в квартирі. Наш законопроект – це кардинальний. По-перше, це кардинальне зменшення податкового навантаження на заробітну платню, на бізнес, податкового тиску, зменшуються ставки. І ставки приводяться до такого вигляду, що
людям невигідно буде просто ці гроші відмивати. Невигідно буде платити зарплати в конвертах. Я думаю, таким чином до 100 мільярдів гривень ми виведемо з ціні. Воно не станеться одномоментно. Воно станеться через півроку, через рік. Але є і свої негативи. В перший рік однозначно впадуть доходна частина бюджету. Тому однозначно, якщо ми цей кодекс приймемо, це однозначно буде замороження соціальних виплат, пенсій, зарплат, підняття і так далі. Але потрібно буде це перетерпіти. І коли економіка почне працювати, ми отримаємо реальні кошти. Ми зараз живемо на подачках, у нас економіка не працює. У нас міністр фінансів поставили не фінансиста хорошого. Я не вважаю її резко фінансистом. Це людина, яка може позичити гроші. Більше того, я думаю, що ця людина поставлена від МВФ позичити і пильнувати, щоб в нас ті гроші не вкрали. Ми шукаємо зовнішнього інвестора. Ми кажемо, нам потрібен інвестор, нам потрібен... У нас величезні ресурси є всередині країни. Нам потрібно, щоб наш внутрішній інвестор нам повірив, щоб ті кошти, які люди тримають вдома, вони знов понесли в банки. Потрібно, щоб стабілізувалась банківська система. А як вона стабілізується, як починаються оці коливання, я вважаю, що це є спекуляція на банківському ринку. І за це, я впевнений, винна пані Гонтарева. За оці плавання, коливання курсу. Я вважаю, що це штучно створюється, щоб наповнити бюджет додатковою гривнею. Друге. Що стосується внутрішнього інвестора. Ви ж дивіться, величезні кошти виводились і є зараз в офшорах, і через офшорні компанії. Податки. Зменшення податкового навантаження. Толерантніше ставлення до бізнесу. Це буде запорука, як мінімум, довіри українського бізнесу. І особливу увагу нам потрібно приділяти оцьому дрібному підприємцю. Ви ж дивіться, коли сталася, от навіть у Львові в нас, так? У нас великих підприємств немає, сталася економічна криза. Ви її відчули у Львові? От я, допустимо, її не відчув. Чому ми її не відчули? У нас ж не було масових звільнень, так як на Сході. Так тому, що в нас тут дрібні і середні підприємці. Тобто це ті підприємці, які моментально переорієнтовують свій бізнес на ті потреби, які диктує от сьогодення, розумієте? Якщо там є великі підприємства і впав попит на металургію, все. Вже в них простої якісь, вже піднялася ціна на газ, а вони там нічого не модернізували, тому що ціна на газ була копійчана. Знову же, і вони отримали дотації. І такі от певні заходи. Що стосується розвитку економіки, взагалі важко передбачити, якщо в нас міністр економіки, на ній не розуміється. От коли ми дискутуємо, ну просто не розуміється людина, і він своїм уявіть собі, першочерговим завданням сказав, що це потрібно ліквідувати Міністерство економіки. Ну як це може бути? Наша група народних депутатів, включаючи це Дмитро за ініціативи Дмитра Добродомова, групи депутатської групи «Народний контроль», яка зараз є в Верховній Раді, ми проголосували закон про заборону вивозу лісу-кругляка. Що зараз відбувається? Вже зараз поляки і фіни готові тут у нас, на Україні, розвивати виробництво. Тобто не бездумно вирубувати ліс, а різати ліс, робити з нього вироби, робити меблі. І тоді на кожному періоді хтось заробляє. З кожного виробу платяться податки. І пізніше у вигляді готової продукції постачати її на власний ринок, а також експортувати. Тому що як би там не було, а я думаю, що експорт меблів буде в нас конкурентно спроможний. Дивіться, в нас на Львівщині тут була Івано-Франково робила з меблів, Франківську робили з меблів, в Буську робили з меблів. Ми зараз імпортуємо дешеві польські меблі, ми їх можемо тут робити. І от
Нас звинувачували в протекціонізмі. Нас звинувачували в тому, що ми для якоїсь галузі даємо певні преференції. Що ми відповіли? Що ми вводимо цей мораторій на певну кількість років. І ми подивимося. От ми зараз прийняли, закон вступає в силу, так, з першого там числа. Вступив він в силу. Ми відслідковуємо півроку, рік часу. Якщо цей закон, дія цього закону, дає поштовх для створення нових робочих місць, до розвитку галузі деревообробної і меблевої, то нам потрібно давати преференції певним галузям, в яких є потенціал, які будуть розвиватися. І в тому нічого страшного немає, що буде державна підтримка цієї чи іншої галузі. Тому кажу, довіра бізнесу – це в першу чергу. Не потрібно боятися, нас лякають завжди позицію МВФ, санкціями МВФ. Ви знаєте, що Грузія, коли МВФ поставила їм певні вимоги, на які грузини не погодилися, це було принципово, вони відмовились від допомоги МВФ. І рік часу вони не співпрацювали взагалі з МВФ, не брали в них кредитів, нічого абсолютно. Через рік вони доказали свою правоту, що вони праві. І Міжнародний валютний фонд сам до них прийшов. А у нас відбувається спекуляція і підміни понять. Коли тобі за 5 хвилин перед голосуванням приносять урядовий законопроект, який дуже на фахово підготовлений. Просто катастрофічно. Кажуть, але ви розумієте, це ж вимога. Якщо ні, то ми не дамо, то нам не дадуть коштів. Якщо не дадуть коштів, у нас дефолт буде, у нас там ще якісь певні катаклізми будуть. У нас є дві страшилки, яких періодично лякають парламент, щоб змусити голосувати за цей чи інший непопулярний закон. Це є санкції МВФ і це є війна. Але парламент зараз помудрішав, і ми чітко Арсенію Петровичу на фракції сказали, більше ми в такому форматі не голосуємо. Закон проходить всю процедуру, яку він має пройти, всі обговорення, і тільки після цього ми його виносимо в зал. Це не тільки антикорупційний план, це не тільки для Львова. Ми його пропонуємо у всіх 18 областей, де ми як політична партія «Народний контроль», беремо участь. У Львові, зокрема, Дмитро Добродомов балотується на посаду міського голови міста Львова. Що ми пропонуємо? Від чого йде корупція? Корупція завжди там, де тінь, де непрозорі правила гри. І перше, що потрібно буде зробити, це. Так, звичайно, в Дмитра є команда. Але в ратушу зайдуть ті керівники, які будуть найбільш достойні. Вони можуть бути, можливо, із іншої команди. Але відбудуться конкурси на заміщення посад. Всі працівники, які на сьогоднішній день на керівних посадах будуть перетестовані, зможуть взяти участь в відкритому конкурсі на заміщення даної посади. Тож подивіться, що відбувається. Приходять, міняються бургомістри, міняються очільники, а оці от фахівці середнього ланки, вони залишаються одні й ті ж. Методи країни йде вперед, країна розвивається, методи керівництва змінюються. А їм краще так жити, їм комфортніше так жити. Перше – це конкурси. Друге – це громадський контроль за використанням бюджетних коштів. Тобто всі кошти, які куди-небудь направляються на певні програми, на ремонти доріг, фасадів будинків, ремонти внутрішньобудинкових мереж, каналізації, колекторів і так далі, всі мають бути вивісені на сайті Львівської міської ради. Вони повинні бути доступні для громадськості. Щоб громадськість не дивилася якісь там фільми «Тайни ратуші» і так далі, і пізніше охкала, ой Боже, куди наші гроші діли. Це повинна громада знати. Громада в нас мудра, і вона моментально дасть оцінку. Третє. Це формування бюджетів міста Львова знизу вверх, а не зверху вниз.
У нас же ж як буває? Бюджетний комітет, зайдіть хоч раз подивіться, як приймається бюджет і як розподіляються кошти. Я 2-4 роки назад приймав участь в семінарі, я доповідав там на рахунок формування бюджету. Так ось, є депутати міської ради по певних районах, які представляють частини там, територіальної громади міста Львова. Це вони повинні спілкуватися з громадою і пізніше свої пропозиції вносити в раду. Причому вони також мають бути, ці пропозиції також мають висіти, також вони мають бути прозорими. Більше цього, громада сама повинна шляхом, можливо, навіть шляхом інтернет-голосування того ж самого на сайті Верховної Ради, вибирати, який проект, мегапроект для міста, на той чи на інший рік має впроваджуватися. Ось дивіться, у нас таким мегапроектом вважається трамвай на Сихів, так? Скажіть, а вод в громади хто-небудь запитався, чи потрібен трамвай, чи достатньо було тролейбуса запустити? Адже запуск тролейбуса – це як мінімум в 10 разів дешевше. Тому що поставив опори, натягнув провід, все, ти не лізеш в землю, всередину, ти не робиш цих земельних робіт. Нам обіцяли трамвай до 1 січня, якщо я не помиляюсь, 2016 року. Дай Боже, щоб він був до 1 січня 2017 року. Я так собі думаю, не хочу бути песимістом, але, на жаль, десь воно на то виглядає. Велодоріжки. Ви подивіться, зараз все місто розрите, так, в велодоріжках. Але знаєте, вони якось дивно будуються. От вони з Рясне вийшла велодоріжка, бах і обірвалася. Ну куди далі їхати на тому велосипеді? Тобто воно якось робиться, як на мене, воно робиться показово. А я більше ніж впевнений, що ті люди, які зараз, в яких зараз мікрорайони у місті Львові ще не каналізовані, вони би сказали, нам не потрібні велодоріжки, але нам потрібен, перепрошую, виходок в хаті, щоб ми не ходили десь на вулицю, не обмерзали. Ну як? Ну, ми називаємо себе європейським містом, правильно? Ми європейці. Ми такими і є, так. Але вибачте. Коли людина ходить до вітру на вулицю, це не Європа, це якась інша частина світу. Про антикорупційні плани, про корупцію можна дуже багато говорити, що ми хочемо зробити. Саме основне, ми не даємо ніяких обіцянок. Оця от програма, з якою йдуть кандидати, це більше декларативно. Я ще не бачив ні одного кандидата, який виконав свою програму. Написати можна багато. Пішли поспілкуватися з людьми, що вам потрібно. Паркан, вам що потрібно? Дорога, вам потрібно те. Так взяв, не обіцяв. Це саме краще. Ага, вроді би всіх влаштовує, бо всі запити якби, територіальної громади, вони є, вони враховані. А пізніше справджується один або два. Я думаю, що нагальність цієї чи іншої потреби, це вже буде формувати громада в своїх бюджетних запитах. Ці вибори самі брудні, напевно, в історії України. А чому такий ажіотаж? А давайте подивимося. А тому, що дуже великі повноваження передаються з центру на міста. І великі кошти. І є дуже велика спокуса отримати ті кошти, доторкнутися до них руками. Тому зараз дуже важливий контроль громади, народний контроль за використанням даних коштів. І дуже добре, що в законі про вибори є така норма, як відкликання депутата. Так, за погодженням там, з керівництвом партії, але є вже норма ця відкликання. І я думаю, що це буде спрацьовувати як запобіжник для того чи іншого депутата, що він змушений буде прислухатись до громади. Тому що, от ви подивіться, я мав зустрічі там по Шевченківському районі, там по інших районах. Багато людей голосували, так? А вони навіть не пам'ятають фамілію депутата. Я кажу, а депутат приїжджає? А за кого голосували? Вони називають бренди. Вони називають депутата. Тут потрібно розділяти, я вам скажу, що людям потрібно навчитися розділяти відповідальність. А то у нас виходить так. Ми тебе, Петре, обрали, чи Івана, так? Ти собі там масти голову, а ти нам маєш зробити одне, друге, третє. І все. Вони Петра випхали в Верховну чи в обласну раду, і він там мусить зробити. Ми зможемо це зробити тільки за підтримки громади.
Коли громада буде активною, тоді і депутат не буде пасивним. Якщо втрачається зв'язок виборця з обраним, от тоді, власне, настає колапс. Ну, це є біда, це є проблема. Але потрібно і не забувати, що виборець також несе відповідальність, за кого вони обирали. Ви ж подивіться, майже рік назад в нас виборці проголосували, надали кредит довіри 22% Народному фронту. Чому надали? Бо Арсеній Петрович був самий кращий прем'єр історії незалежної України. Який зараз має відсоток Народний фронт? Нуль. Але в кого не запитаєшся, ніхто не голосував за Народний фронт. Ніхто. І всі клянуть зараз Верховну Раду, президента і ще когось. Ну почекайте, ви ж нас обрали. А за рік нічого не відбувається. І те, що я пояснюю всім, у нас люди, ну, на жаль, не обізнані, не настільки обізнані, тому про це потрібно говорити. Верховна Рада – це суб'єкт законодавчого права. Ми творимо закони. І мені не соромно за ті закони, які виходять з Комітету податкової та митної політики, які ми пишемо з колегами, або які нам приносять, і ми їх розглядаємо. Мені це не соромно. А от мені соромно, як ці закони імплементуються в життя. Тобто те, що зараз нефахований Кабінет міністрів, це, мабуть, лінивий не говорить. Потрібно міняти, звичайно, потрібно міняти. Тому я думаю, після місцевих виборів будуть зміни. Окрім того, є вже міністри, які написали заяви, є міністри, яких ми заставимо написати. Є питання в нас по діяльності прокуратури. Я поставив свій підпис за відставку пана Шокіна. Але я в розмові йому сказав, якщо будуть зміни, я побачу ті зміни, я побачу діяльність прокуратури, і побачу реформи прокуратури на місцях, я відкличу. Я скажу, окей, можливо, я помилився, ви дійсно реформатор, ви хочете змінити. Наразі я цього не бачу. Я в тему боротьби з корупцією, знаєте, я написав близько 300 заком запитів, мабуть, більше половини з них щодо порушень. От в нас жахливі порушення. Львів, Львівщина, це Держкомзем, це бувше керівництво Держкомзему, це такий собі ярмус, язик не повертається назвати його паном. Це теперішнє керівництво Держкомзему, чи як воно зараз називається, Держгеокадастр. Це не звільняли людину, яка керувала Держгеокадастром чи Держкомземом у Пустомитівському районі. Там порушення на мільйонів доларів, там десятками, сотнями гектарів крали землі в громадами. Це золоті землі, які оточують Львів. Виділили 50 земельних ділянок буцівто для бійців, учасників антитерористичної операції, а насправді виділяла своїм прямим родичам. Це ж який цинізм може бути? Я звернувся в Генеральну прокуратуру, зустрічався з Генеральним прокурором, він це взяв на особистий контроль. За останні 2 роки я дуже рідко приїжджав у Львів, ну, по особистій вині, це Майдан, війна і оце все, постійні поїздки на Схід. Мене більше, я вважав, що мене більше там, як народного депутата, навіть в статусі народного депутата потребують, ніж тут. І коли почалися зустрічі з мешканцями, мабуть, ключова проблема, яка зараз нависла над Львовом, це незаконні забудови. Це реально люди будують, захоплюють просто землі, будують будинки. І приходить, давайте так, щоб бути толерантнішим до силовиків, я не буду називати, які відомства. Але це мені стало відомо, я це написав, і зараз в Генеральній прокуратурі також воно є. Це будує людина будинок, ну, не забудовник, без документів. Дійшов він там до 2-го, до 5-го, до якого там поверхів. Приїжджають одні силовики, контролюючи органи, так, чи силовики, і кажуть, документи покажіть, будь ласка. Звичайно, людина документи не має, щось там має, якийсь папірець, там, якісь проекти і так далі. У нас все нормально, я вам дам 2 квартири. Все, вони поїхали. Це відомство вже за ним. Дає інше відомство. Знову так само під'їжджає.
Знову він обіцяє декілька квартир. І вони заспокоїлися. Я був шокований, коли одна з фірм таким чином вже звела декілька будинків. І вони зараз вчиняють певні дії, щоб ці будинки легалізувати. Добре, що люди до мене звернулися, надали певні матеріали. Я зараз витребовую інші матеріали. Ми заставимо Львівську прокуратуру сумлінно розслідувати дані питання, відкрити кримінальні справи. Тому що, знаєте, громада міста заробляє гроші тяжкою працею, сплачуючи податків. Оці кровососи, які сидять на тілі, вони їх крадуть, просто тупо крадуть. Чому до нас не заходили певні фірми, певні компанії? Розверталися і йшли просто. Пізніше наші представники зустрічалися з цими компаніями, вони кажуть, як? Вони не розуміли, це фірми, які працюють в білу за кордоном, коли їм пропонували, кажуть, ну, чиновники, очі дивлячись, а ми не бачимо свого інтересу, скажіть, який нам наш інтерес. Я на завершення би хотів, оскільки в нас 25 числа вибори, запросити всіх прийти на виборчі дільниці, зробити свій вибір, зробити правильний вибір. Я як член політради політичної партії «Народний контроль» просив би вас, вашої підтримки нам, проголосувати за наших кандидатів до міських, обласних рад. Підтримати нашого кандидата на посаду міського голови Дмитра Добродомова. Я вважаю, що у Львові повинна бути вже свіжа кров, в тому числі і в ратуші. Але зрозуміло, що люди в нас мають різні політичні уподобання. Тому прошу вас 25 числа, незважаючи на свої політичні уподобання, прийти і зробити свій вибір, зробити правильний вибір і проголосувати за проукраїнські сили. І я вірю, що коли ми будемо небайдужими, ми будемо дослухатись один до одного, ми збудуємо дійсно сильну Україну, і в нас буде дійсно європейське місто з європейським міським урядом.